Доброго раночку всім, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний напій кава «Дальгона». І для цього нам знадобиться лід, цукор, молоко, розчинна кава, вода та шоколад. Одразу скажу, що цей напій ідеально підходить до десерту. Тим паче, коли це медово-імбирні прянки. Яка тільки смакота, подарунок близьким, які вже чекають на смачний сніданок. Тому, якщо ви хочете проявити турботу і увагу до близьких, зробіть це смачно. У ємність я зараз викладатиму 3 столові ложки розчинної кави, 3 столові ложечки цукру і гаряча вода. Знову ж таки, 3 столові ложки. Збиваю цю суміш на мінімальних оборотах. Має утворитися густа стійка пінка. Готово. У нас утворився такий густий кавовий крем. Беру ось такі гарненькі стаканчики. Викладаю шматочок льоду. Згадала з дитинства свій улюблений напій – кава гляссе. Оце щось схоже, до речі. Заливаю трошки молока. Молочко має накрити лід. Так. Ну і зверху ложкою викладаю кавову піну. Зараз всі інгредієнти трошки змішаються за смаком. Буде дуже ніжний смак. У мене є ось така фірмова тертушка. Я беру шматочок шоколаду і прямо ось так зверху натираю до нашого десерту. Можете ще додати зверху трошки горішків. Все залежить від вашої фантазії, друзі. Ароматна, смачна, поживна кава Дальгона готова. Я бажаю вам смачного і гарного дня!